У 1883 році до Києва приїхала Єлисаветградська аматорська трупа Марка Кропивницького та Миколи Садовського з українськими виставами. На них ходило все місто, у тому числі й Старицькі. Невдовзі Марко Кропивницький та Микола Садовський стали частими гостями у домі Старицьких. Лора О'Коннор згадувала: «Ця поява зробила велике вражіння дому. Михайло Петрович кинувся назустріч дорогим гостям і поцілувався з ними. Софія Віталіївна була рада веселій розвазі. Маня, Люда і я зайнялись із великим зацікавленням. Театр був одною з найсолодших мрій». У той час нікому й на думку не спадало, що це знайомство обернеться великою трагедією для родини Старицьких. А справа в тім, що Кропивницький шукав грошову людину, яка б могла взяти на своє утримання українську трупу, і вибір упав на Старицького. Михайло Петрович, який ще раніше підбирав театральний репертуар, з радістю погодився фінансувати трупу. Він продає свій маєток і у тому ж 1883 році стає директором пересувного театру, по суті, першого українського професійного театру. Його не зупинило й те, що під загрозою опинився сімейний добробут. Навіть у своєму будинку в Києві на Лук'янівці, де тоді проживали Старицькі, Михайло Петрович розташував майстерні з пошиття костюмів, декораторський цех та репетиційні зали. Він займався не тільки фінансовими та організаційними справами театральної трупи, але й сам писав для її репертуари п'єси, робив інсценізації і переклади. Перші влаштовані Старицьким гастролі були в Одесі, де театр презентував виставу «Наталка Полтавка», яка мала шалений успіх. Трупа багато подорожувала, і Михайла Петровича на гастролях часто супроводжували дружина Софія, яка підробляла касиром, і старша дочка Маня. Провідним акторам театру – Кропивницькому, Садовському, Заньковецькій та Саксаганському – Михайло Петрович платив підвищені гонорари, як в імператорському театрі. Актори-корифеї поводили себе відповідно зарплатні і через свої вибрики змушували нервуватися Михайла Петровича далеко не один раз. А невдовзі трапилася ще більш неприємна пригода. Це сталося у 1885 році. Зі спогадів Лори О'Коннор. Побачила одного дня стурбоване обличчя Михайла Петровича і співчуття українських акторів. З усього довідалась, що російський антрепренер М. обшахрував Михайла Петровича на 30 тисяч. Це була велика сума на той час і складала усі ті гроші, що мав Старицький, і пустив їх на театральну справу. За іншою версією, саме через великі витрати на провідних акторів та загальну неекономність Михайло Петрович втратив увесь свій спадок. Адже трупа налічувала близько 100 акторів, хористів та артистів оркестру. Хоча про небезпеку збанкрутіти його попереджав особистий фінансовий радник. Опинившись у такому скрутному становищі, Старицький запропонував трупі тимчасово працювати на паях. Однак корифеї, на яких ставили всі вистави, різко відмовились та створили кілька власних колективів. Зі Старицьким залишились тільки молоді актори. Це був страшенний удар для Михайла Петровича, але театру він не покинув і з молоддю організував свою трупу, яка проіснувала до 1891 року. Трупа Старицького практично не мала права виставлятися в Україні, і тому багато гастролювала. З нею він об'їздив Росію, Москву, Поволжя, Казань, Польщу, Білорусію та Грузію. І скрізь мав величезний успіх. Не маючи талантів першої величини, трупа відзначалася саме режисурою Старицького. Вистави були більш музикальними і доступними глядачам, що не розуміли української мови. З 1891 року Михайло Петрович ще декілька років працює у трупі Садовського, але вже як директор і драматург. Коли нарешті він повернувся додому після багатьох років гастролей, вдома ситуація була кепська.
Допомоги чекати не було від кого. За всіма членами родини доглядала тільки дочка Люда. Маня ще у 1893 році покинула український театр і вступила до Московського театрального вузу, а потім ще на деякий час залишилась працювати у робітничих театрах петербурзьких околиць. Стан Софії Віталіївни не покращувався. З її листа до подруги. «Жити мені важко. Спочатку я сильно захворіла, а потім ця жахлива антреприза зломила мене і весь наш родинний добробут. Гірше за це важко собі уявити, як людина може бути настільки непослідовною. Заради улюбленої справи, заради ідеї лізти в багнюку, у бруд неможливий, у те, що називається малоросійська трупа. Коли здоров'я моє погіршилося від такого життя, я лишилася в Києві, а тут ще більша біда прийшла. Після 5 днів хвороби померла моя бідна дівчинка Оля, 11 років, здібна, розумненька дитинка. Єдина втіха для мене – це мої старші діти, Маня і Люда. Це мої найвірніші друзі. Щоб прогодувати сім'ю, Михайло Петрович змушений був займатися перекладами. А коли цензура заборонила писати та друкувати українською, він написав роман «Кармелюк» та історичну хроніку «Богдан Хмельницький» російською мовою, оскільки ці твори призначалися для російської періодики, зокрема «Московського листка». І вони здобули великий успіх у читача. Практично не маючи інших джерел доходу, письменник жив на гонорари від цих публікацій. Він мріяв видати трилогію «Богдан Хмельницький» українською мовою. Так би хотілося завершити будови нашої літературної мови таким романом. Та ба, вже не до снаги. Бач, розплатився. Отже, я, працюючи на чужій мові, все живописую тільки своє, рідне, з минулого і сучасного життя, і прихиляю тим симпатії сотень людей до нашого поля, до наших розкошів. Також літературною діяльністю почала займатися і дочка Люда, відома здебільшого як письменниця-перекладачка Людмила Старицька-Черняхівська. У 1901 році Старицькі переїхали у квартиру по вулиці Саксаганського. Сусіди не любили цей будинок і мали на це причини. Будинок мав недобру славу. Колишня господиня, дружина надвірного радника Хундошка, мала 6 дітей. Чоловік із ревнощів вбив її, а потім покінчив із собою, залишивши дітей сиротами. Скрутне матеріальне становище змусило Старицьких винайняти другий поверх цього будинку. Діти-сироти жили на першому поверсі, а верхні приміщення здавали зовсім недорого. Пізніше другу частину будинку зайняла дочка Людмила зі своєю власною родиною. Її чоловік був відомим вченим-гістологом. Також Старицьких втішало й те, що поруч жили сім'ї Лисенків та Косичів. Звичайно, що двері завжди були відкриті, а 3 родини жили як одне ціле. Тут же неподалік оселилися родини Черняхівських та Сташенків. Нарешті, коли все більш-менш стабілізувалось, головною тривогою Софії Віталіївни стало здоров'я її чоловіка, яке з кожним днем погіршувалось. Однак Михайло Петрович продовжував працювати. Останнім його твором стала поема «Моріторі». Дружина відгородила собі куточок в його кабінеті. Таким чином Софія Старицька мала змогу і вдень, і вночі доглядати за хворим. За 12 днів до своєї смерті Михайло Старицький пише вірш. «Двері, двері замкніть, затушкуйте вікно, ох і сили терпіти немає». Двері, двері замкніть, затушкуйте вікно, ох і сили терпіти немає. Хтось кричить, проклина, хтось рида жалібно, і моє серце ножами проймає. Через стіни крізь пілотий елемент вліта, і страдне це лице молодиці, як у очах стоїть, наді мною вита, і моє серце пронизують глиці. Знаю, вчора пішов у похід чоловік, а чи може й на вічне розстання, скрут і туга тепер оселились навік, і не втихнуть ніколи ридання. Ой, замкніть, зачиніть двері ці і вікно,
більш терпіти вже сили немає, знов хтось тяжко кричить, хтось рида жалібно, і моє серце ножами проймає. Вранці 27 квітня 1904 року Михайло Петрович Старицький помер від серцевого нападу. Разом із Софією Віталіївною вони прожили 41 рік. Після смерті чоловіка Софія Старицька жила в родині дочки Людмили, виховувала онуків та підтримувала теплі родинні зв'язки з рештою дітей та братом Миколою Лисенком. Ця жінка побачила і Першу світову війну, і революцію. Померла у 1928 році, переживши чоловіка на 24 роки.